Експозиція привертала увагу ще до свого відкриття. І не лише діти проходили повз мовчазних офіцерів, затамувавши подих. Коли монтували виставку, говорили, що виставка ще не відкрита, а, пожалуйста, за ограждення там не заходіть. А от, якщо хочете подивитися, то тихонечко, не мішає на розстоянні. От, всі цікавились, коли буде відкриття, коли можна буде вже детально якби, все це розглянути. Тому дорослі вели себе тут не хуже дітей. Воно й не дивно, ще ніколи під одним дахом не збиралися стільки військових підрозділів та звань. Аналогов цієї колекції в світі немає. Вона єдина така, настільки велика, настільки багата. Тут є просто унікальні експонати. Чого тільки варта ця форма учасника параду перемоги? Для визначної події їх тоді створили лише 10 тисяч комплектів. Два красуються зараз на виставці. Поруч яскрава та легка форма воїна-інтернаціоналіста, який воював у тропіках. А поряд із нею костюм льотчика-винищувача. Зараз 95 комплектів форми і плюс один елементи снаряження, головні убори і документи, фотографії дніпропетровців, які служили в армії, які пройшли війну, або які працювали на железній дорозі і так далі. Тому що тут представлені форми не тільки воєнні, але й різних відомств. Так, тут можна побачити абсолютно унікальну форму залізничників, річкового флоту, міліціантів. А тут, де що ховається за іншими, форма студента гірничого інституту. Кілька років цю колекцію збирав дніпропетровський бізнесмен Андрій Скрипкін. Пошуки вів усюди, де тільки можливо, що робить кожний екземпляр ще більш цінним. Практично дорога кожна, виділити якусь дуже важко, тільки в фільмах бачимо. Я рад, що це можливість для жителів нашого міста подивитися це воочию. Анастасія Гречникова, Олександр Варнігоров, новини 9 каналу.